Всім привіт! Ви лише гляньте, яка милота! Ось таке супермиле платічко з єдинорожками для дівчинки від бренду Marks & Spencer. Цей трикотаж 100% бавовна, тому матеріал максимально м'ягесенький, ніжний, а також приємний на дотик. Платічко дуже легесеньке, комфортне, тому ідеально підійде для весни та літа. Воно просто ідеальне для прогулянки, таке легесеньке, дуже-дуже зручне. Маємо короткі зручні рукавчики, зручний круглий виріз горловини, який добре тягнеться, тому не буде проблем з одяганням. Ззаду також платічко пуф, сніде вже ніс, іде з принтом. Ось так це все виглядає. Дуже класно і стильно. І маємо таке розширення після тані. Всередині іде та сама бавовна. Ось так. Тому плаття буде м'ягким до тіла дівчинки. Дуже класно виглядає. Класний, веселий принт, який там має настрій. Тому, щоб вдало обрати розмір, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemami.com.ua в таблицю розмірів. Там, до речі, ви одразу зможете замовити це платічко онлайн, навіть не виходячи з дому. Тож, далі вам покупки, друзі!